Хлопці, привіт! Я все ще воюю із підтіканням двигуна, тобто я замінив прокладку клапаної кришки, але це повністю не вирішило питання щодо того, що кудись дівається моторна олива. Я почистив двигун, з цієї сторони гарно видно, і тут все так і залишилося. Але спереду, якщо подивитися, то ось тут видно нове підтікання. До речі, генератор теж засраний весь. Таке питання. Я так розумію, що це прокладка піддону. Бо я добре бачу, що саме ось тут з підкладки, ось тут підтікає. Ото зверху, то, скоріш за все, ще з клапаної кришки підтікало. Там, на жаль, я нормально не почистив, тому сказати важко. Я ще візьму один балончик і почищу там, подивлюся через час. Хто що може сказати? Дуже схоже на прокладку саме піддону. Можливо, хтось стикався. Ось там датчик теж засраний. Якось так. Ну а потім зранку, як тільки завів автомобіль, я побачив, як з мотора капає моторна олива. Я відкрив капот і побачив ось це. Моторна олива просто капає. І капає воно з датчику тиску моторної оливи. Тож, прокладка піддону поки почекає, тому що всі ці підтікання потрібно лікувати згори донизу. Прокладку клапаної кришки я поміняв, наступний оцей датчик. Якщо це не допоможе, то далі будуть прокладки теплообмінника, ну а далі вже прокладка піддону. Для того, щоб було легше до нього дістатися, я викрутив масляний фільтр. Тим паче, що вже час міняти моторну оливу, а заразом я поміняю і повітряний фільтр. Ну і, звичайно, масляний фільтр. Оці стяжки тримають фішку на самому датчику. Скоріш за все, до мене хтось знімав її і зламав кріплення. Тому зробили ось таким чином. Виглядає не дуже, але воно тримається і нічого туди всередину не потрапляє, гадав я. Але помилявся. Звичайно, перед тим, як туди полізти, мені довелося все почистити очисником двигуна. Зняв фішку і побачив, що всередині теж є моторна олива. Багато моторної оливи. Ну а на те, щоб зняти сам датчик, у мене пішло хвилин 40. Як я тільки не намагався дістатися його, до цього моменту я гадав, що датчик заднього ходу знімається найважче, але потім зрозумів, що ні, саме оцей. І ось сам датчик. Викручується він ключем на 21 або довгою головкою на 21. І перше, на що я звернув увагу, це ось це кільце, а точніше те, в якому воно стані. Як мінімум одне серйозне пошкодження. Зараз почищу і подивлюся, що з ним взагалі таке. Зліва це нова мідна, справа це алюмінієва, яка в мене стояла. Як бачиш, її стан реально жахливий. Вона якась пожована, вона якась, не знаю, побита. Хтось щось із нею робив, і таке відчуття, що її використовували не один раз. Розмір кільця М14х20х3. Я закрутив датчик із новою прокладкою, ще раз все почистив, в тому числі і теплообмінник, якщо все ж таки проблема буде саме у прокладках теплообміннику. І зараз буду дивитися, кататися, чи допомогло це. Про всяк випадок так само накинув стяжки і проїхав я вже з новою прокладкою приблизно 300 км. Рівень моторної оливи залишається сталим. Тож, проблема була саме у цій прокладці. Дякую за перегляд, з тебе лайк за мої старання.